Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Рівненський регбіст – призер юніорського чемпіонату Європи. А вже ж ми сподівалися грати за перше-друге місце. Також тренера теж казали, що це невдалий виступ, вони такого не очікували. Оржівський ОДЕК легко виграв Суперкубок області з футболу. Перемога була дуже важлива, хотіли реабілітуватися за полуфінал, що ми сарно програли. Найкращі дівчачі футбольні команди країни зібралися на фінал у Сарнах. У нас ціль одна, значить тільки перше місце. Якщо це буде друге чи третє місце, значить це буде невдалі наші виступи. Про це не тільки дивіться сьогодні у Телеспорті. Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. Олександр Бабарика став переможцем марафону в голландському місті Утрехт. На цих змаганнях наш земляк випередив суперників з 12 країн. Для нього це був перший в кар'єрі марафон. До речі, Олександр є молодшим братом іншого марафонця, який нині готується до Олімпійських ігор, Івана Бабарики. Обоє спортсменів переїхали до Рівного з міста Новомосковськ Дніпропетровської області на запрошення тренера Ярослава Нечіпурця. Рівнянин Андрій Шакура здобув бронзу на чемпіонаті Європи з регбі серед спортсменів до 18 років, що завершився в іспанському місті Сеговія. У поєдинку за третє місце українці переграли швейцарців 17-0. До цього у півфіналі наша команда поступилася голландцям 12-28. Ще раніше була перемога над Люксембургом 21-20. У згаданих трьох матчах рівнянин, який грав на позиції центрального захисника, набрав 5 очок. Його першим тренером є Володимир Радчик. Для рівненських регбістів це вже не перший успіх на таких змаганнях. До цього євромедалі здобували Костянтин Гурильов та Віталій Бондарчук. А вже ж ми сподівалися грати за перше-друге місце. Також тренера теж казали, що це невдалий виступ, вони такого не очікували, але все ж таки вони результатом задоволені. Суддійство було не на нашу користь, воно нас засуджувалось і ще погода не сприяла для нас. А яка була погода? Погода була сніжна, сніг і дощ. Регбі Андрій займається вже 6 років. Розповідає, на секції його привів старший брат, теж регбіст. Тому що обрав саме цей вид спорту, ні трохи не шкодує. Спорт мені багато чого дав. Я став більш витривалий, більш сильніший. Мені спорт, як для життя, він мені дав, як вам сказати. Якби не спорт, я б не відчував би себе таким сильним, хоробрим. У майбутньому своє життя Андрій Шапкура теж пов'язує з регбі. Так, я хотів би стати професійним гравцем, я хотів би добитися далі успіху, добитися успіху в національній збірні, щоб я там залишився і грав. Якщо я хочу, щоб це була моя професійна професія, моя улюблена гра. Щоб я заробляв, можливо, гроші на хліб з цим спортом. І в продовження. Регбійний клуб «Рівне» невдало розпочав чемпіонат України з регбі-7 серед команд вищої ліги. У першому турі в Одесі рівняни по черзі програли командам «Лідерс» Одеса, «ШВСМ» «Дюсша-7», «Харків», «Оболонь» «Університет» Хмельницький, «Техас» «Харків» та «Єгер» Київ. Наступний тур ці ж колективи проведуть у середині травня у Харкові, а 16 червня передостанній третій тур прийматиме Рівне. Крім того, РК Рівне заявився на чемпіонат України у вищу лігу з регбі-15. Першу гру наша команда зіграє 29 квітня у Львові проти Батярів, а 6 травня проти цієї ж команди вдома. Першим етапом чемпіонату України серед пар відкрито спідвейний сезон 2012 в Україні. На треку міста Вознесенськ, що у Миколаївській області, у підсумку впевнено перемогла команда Львівської області у складі Кирила Цуканова та Володимира Тейгела. Друге місце у рівнян Олександра Бородая та Станіслава Мельничука, які за протоколом представляли господарів. Третю сходинку посіли представники рівненської команди «Мір» – Станіслав Огородник та Ярослав Полюхович. Якщо говорити про особистий доробок окремих гонщиків, то варто відзначити 13 очок, набрані юніором рівненського каскада Павлом Кондратюком, а також 11 пунктів в активі ветерана українського спідвею 50-річного Володимира Трофимова. Другий і вирішальний етап чемпіонату України серед пар запланований на вересень у Львові. Щодо Рівного, то тут відкриття спідвейного сезону відбудеться 21 квітня. Юніорські команди з України, Сполучених Штатів, Словенії та Чехії поборються за дві путівки до півфіналу чемпіонату світу. Дозволити чи ні обласній владі співфінансувати реконструкцію стадіону «Авангард» депутати Рівнеради вирішуватимуть на найближчій сесії. Проект рішення про передачу у спільну власність територіальної громади області частини головної спортивної арени Рівненщини підтримали члени бюджетної комісії міськради. Реконструкцію проводитимуть на умовах співфінансування 50/50 із казни Рівного та області. Очікується, що кожному з бюджетів вона обійдеться у майже 3,5 мільйони гривень. Серед умов передачі – збереження профілю та назви споруди. Міські чиновники розраховують, що після проведення робіт стадіон перейде в оперативне управління міської ради. Проект рішення щодо передачі у спільну власність територіальної громади області частки в майні виносився неодноразово на сесії міської ради. Переносився в зв'язку із тим, що проводилася оцінка. Матеріали оцінки в нас є.
Несподівано нецікавим вийшов матч за Суперкубок області з футболу. У Костополі зустрічалися чемпіон Оржівський ОДЕК та володар Кубка Сарненський Маяк. Вже на 4-й хвилині Віктор Газицький вивів оржівців вперед. На 8-й хвилині він же подвоїв результат. Ще двічі виймати м'яч з власних воріт досвідченому Андрію Левчуку довелося на 26-й та 27-й хвилині. В Оржівці відзначились Віталій Тивонюк та Михайло Трофимчук. Після перерви ОДЕК дещо зупинився, а тому у другому таймі глядачі побачили лише один гол. Його на 94-й хвилині провів Дмитро Вознюк. Отож 5-0, і оржівці здобувають перший у новому сезоні трофей. Зараз переживає команда «Маяк» Сарни омоложення, багато молодих гравців з юнацьких команд прийшло, і вони сподіваються таким чином свою команду створювати на базі всіх місцевих вихованців Сарненського району. Я думаю, це теж правильний шлях. Бо багато талановитих у нас хлопчиків є і в різних районах нашої області, які з часом зможуть грати не тільки в аматорських, але й професіональних командах. Ми зовсім вдало почали цю гру, пропустили, трошки це нас пригнітило, якби не могли зразу потім прийти якби до тями і такі результати ігри виявилися. Перемога була дуже важлива. Хотіли реабілітуватися за полуфінал, що ми Сарном програли з перевагою 2-0, і потім 2-2 і по 11-метровим. Це було досить образливо і хотілося якби реабілітуватися. А так дуже радий, бо команда працювала багато. Зимовий період зараз пройшли збори і дійсно показали той рівень гри, на який ми заслуговуємо і який ОДЕК завжди показував. Ми планували провести його в кінці минулого року, після завершення сезону. Але там з деяких причин нам не вдалося його провести, перенесли його на весну. І так трапилося, що цей розіграш Суперкубку як пролог нового футбольного сезону 2012 року. Наступні матчі ОДЕК та Маяк проведуть 21 квітня відповідно у Мізочі та Дубровці в рамках 1/16 Кубка області. А вже через тиждень ці та інші колективи вийдуть на старт нового чемпіонату. Голова обласної федерації називає фаворитів. Зараз важко сказати, дивлячись на ті турніри, що ми проводили, значить, меморіал Шморгуна, потім турнір на пам'яті Віктора Івановича Завадського. Поки що Славія, ОДЕК. Хто до них приєднається, до цього тандему, хто його знає ще? Ну, у всякому випадку, так як раніше у нас було, що 5-6 команд боролися на рівних, ми хотіли, щоб і така тенденція надалі значить, зберіглася, щоб у нас цікавий був чемпіонат. Хочу тільки підкреслити, що все-таки ми на конференції, я думаю, що ми правильне рішення прийняли, що збільшили кількість команд до 12 в першій лізі, і в другій лізі у нас також буде грати 12 команд. Тобто 24 команди будуть грати у нас в чемпіонаті першості області. Фінальна частина чемпіонату України з футболу серед дівчат до 18 років протягом 4 днів проходила у Сарнах. Позмагатися за перемогу зібралося 8 колективів з Костополя, Івано-Франківська, Чернігова, Луцька, Умані, Маневичів, Києва та Харкова. Перед стартом усі налаштовані по-бойовому. В тому році ми зайняли 4-те місце. В цьому році сподіваємося більше улучшити результат. У нас ціль одна. Значить, тільки перше місце. Якщо це буде друге чи третє місце, значить це буде невдалі наші виступи. Змагання такого рівня наша область приймає вперше. У Федерації футболу України говорять, це не випадково. Вважаючи те, що Рівненська область постійно бере участь у даних змаганнях, дуже було багато відгуків про змагання, зональні змагання, які проходили в місті Сарни, про хорошу організацію. І тому ми вирішили, окрім того, що з 8-4 команди Західної України присутні в фінальній частині, це їм насамперед дійсно краще. Тому, в принципі, для популяризації розвитку жіночого дівочого футболу в Україні ми пропагандуємо і пропонуємо проводити фінали в різних містах. Якщо в минулому році ця фінальна частина відбулася в місті Умані Черкаської області, то цього року в місті Сарни Рівненської області. Наступного року, можливо, будемо в іншому регіоні. Є чим пишатися досягненнями нашого жіночого футболу. Вперше в прошлому році команда «Родина Коліс» зайняла 4-те місце в чемпіонаті України серед жінок вищої ліги. Дівчатка на чемпіонаті України серед дівчаток на юнацьких іграх зайняли 2-е місце. Ну, але зараз серед дівочих команд, я думаю, за останні 5 років ми нижче призових місць не займали.
А ще Рівненщина може похвалитися 6 гравцями в юнацькій збірній України, такою ж кількістю у молодіжній. Головна ж гордість – Ольга Овдійчук, член національної збірної. Щоправда, нещодавно вона перейшла виступати за харківський житлобут. Василь Мамчур нарікає, фінансово конкурувати з іншими клубами костопільській родині складно. Є чим гордитися, але якби ще звернули увагу на дорослу команду, яка, в принципі, приймає участь, можна сказати, в змаганнях, то із тим составом, який в нас є, що вихованками ліцею, ще була б фінансова підтримка спонсорів чи державних структур, ми могли б не тільки зайняти 4-те місце, а вже й боротися за призові місця в дорослому чемпіонаті. Якщо, до речі, прошлий чемпіонат, орієнтовний бюджет нашої команди 100 тисяч гривень, ми зайняли 4-те місце, а бюджет команди «Нафтохімік Калуш», яка зайняла 3-те місце, 1,5 мільйона, ну то про це є що говорити. Що стосується юнацького фіналу у Сарнах, то костопільські футболістки у грі за 1-те місце перемогли харків'янок. У представниць Івано-Франківська – бронзові медалі. Чемпіонат рівного сплавання у рамках міської спартакіади фінішував в басейні Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Участь у змаганнях взяло 14 команд вищих навчальних закладів, профтехучилищ та підприємств. Загалом понад 150 спортсменів. У підсумку перемогу у командному заліку здобули господарі спортсмени МЕГУ. Другими стали представники НУВГП. Бронзові нагороди у плавців технічного коледжу. Виставку фоторобіт столичного спортивного фотографа Олександра Задираки презентували у Рівному. Автор розповідає, він сам є майстром спорту СРСР з регбі, а тому, що таке спорт, добре знає. До Рівного Олександр привіз 45 світлин. Крім змагальної тематики, також представлені пейзажі, репортажі та ню. Динаміка, наближення спортивного моменту і страсть, кульмінаційний момент і... Так что не трогала человека, который смотрит это. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення. До нових зустрічей.